В ефірі відкритого прес-центр. З вами Анна Гребенчук. Наразі говоримо про правовий статус зниклих безвісті. Що робити рідним та як отримати допомогу? Сьогодні в наших гостях Анна Попкова, провідна адвокатка практики судового урегулювання спорів юридичної агенції «Абсолют». Пані Анна, я вас вітаю. Давайте почнемо з того, що взагалі, що таке статус зниклого безвісті і що він означає? Так, доброго дня. Дякую за запитання. Статус особи зниклої безвісті на сьогодні врегульовано законом. І фактично зміни до закону, пов'язані саме з веденням військової агресії, вони були прийняті нещодавно. Тож закон набув нових форм. Я хочу зразу звернути увагу, що в нас фактично передбачається поняття особи зниклої безвісті і, крім того, безвісно відсутня особа. Це різні правові поняття, і потрібно розуміти, як з ними співпрацювати і що необхідно робити. Зокрема, щодо особи саме зникла безвісті під час за особливих обставин, це під час збройного конфлікту, воєнних дій, тимчасової окупації частини території або надзвичайними ситуаціями техногенного характеру, відповідно врегульовується саме цим законом. Заявником щодо особи можуть бути її безпосередні родичі, це родичі прямої першої лінії, ну, батьки, діти, баба, тобто дід, там прабаба, онуки, ну, широке коло осіб, воно описане в законі. Крім того, саме під час дії особливого періоду також це може бути керівники військового формування, в якому перебувала відповідна особа, тобто це представник військового формування, представник державної влади і представник місцевого самоврядування. Вони також можуть бути заявниками з цього приводу. Відповідна заява подається до органів Національної поліції. Крім того, також закон передбачає і інші органи, до яких можна звертатися з цього приводу. І якщо їм буде відома така інформація, якщо вони отримують таку інформацію, то відповідно вони також можуть бути заявниками з цих питань. Щодо безвісно відсутньої особи, то тут діє трошки інший правовий режим. Також коло осіб, які можуть звертатися, він передбачається законодавчо, але це може бути і будь-яка особа, ну, кредитор, наприклад, так, якщо це там маються якісь відносини, пов'язані з грошовими вимогами до цієї особи, оскільки ми мова йде не тільки щодо військовослужбовців, які зникли, але й до осіб, які не є військовослужбовцями, тобто будь-яка особа, яка перебуває в умовах сьогоднішнього конфлікту і перебуває там або на тимчасово окупованих територіях, або на територіях, на яких ведуться бойові дії. І якщо буде відомості щодо зникнення цієї особи, то відповідно вона буде розглядатися як суб'єкт такого регулювання. Ну, фактично, щодо заяви, то форма заяви, вона не передбачена безпосередньо, але передбачені відомості законом, які необхідно зазначити при поданні такої заяви. Тобто визначити, які відомості вам відомі про таку особу зниклу безвісті, її якісь відомості про те, де вона може бути, якщо вони вам відомі, а також обставини, при яких вона зникла. Скажіть, будь ласка, правильно розумію, тобто, ну, грає роль це ж все ж військовий або ні? Дивіться, якщо це військовий, він був на службі. Питання щодо військових і невійськових осіб цивільних, то воно фактично закон регулює тільки питання там органів, які можуть звертатися з цього приводу, але загалом процедура вона, ну, майже однакова. Єдине виключення – це те, що військовослужбовці мають ще додаткові гарантії, передбачені там іншими законами про соціальні пільги. Якщо це саме військовослужбова особа, то відповідно до неї і до її родичів будуть діяти оці соціальні пільги. Ну, власне, давайте поговоримо про соціальні пільги та на що можуть розраховувати. Так, у нас є тут дві категорії. Це все ж зниклі безвісті або ж це загиблий.
Дивіться, особа є зниклою безвісті до тих пір, поки не буде встановлено місце її перебування, місце перебування її останків, там, ну, місце знаходження тіла. Весь час, якщо немає відомості про особу, вона є безвісті відсутньою. І тільки після встановлення якихось даних про місце знаходження там, ну, або живої, або загиблої особи, вона може визнаватися вже померлою. Це також різний правовий статус. І щодо померлої особи, то відповідно там діє, ну, зовсім вже окрема процедура щодо визнання особи померлою. В якому випадку родичі можуть отримати пільги або якісь гарантії від держави, допомогу? Дивіться, фактично особа є безвісті відсутньою вже з моменту внесення відомості до відповідного реєстру. Наразі в нас діє єдиний реєстр. Держателем цього реєстру є Міністерство внутрішніх справ. Адміністрування здійснює спеціальне підприємство Міністерства внутрішніх справ, створене для цього. А вносити інформацію можуть доволі широке коло суб'єктів. Воно передбачено статтею 17 цього закону. І фактично вони, отримавши відомості про особу, яка вважається безвісті зниклою, вносять відомості про таку особу до такого реєстру. Відповідно, саме з моменту внесення відомості про особу до такого реєстру вона набуває статус безвісті зниклої особи, і відповідно її вже родичі мають право на такі соціальні пільги. Щодо соціальних пільг, ну, доволі широке також є коло соціальних пільг. Там щодо військовослужбовців, то це діє особливий закон про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Щодо безвісті відсутніх також діє спеціальний закон. Він також передбачає додаткові пільги, наприклад, там, пов'язані з втратою годувальника в сім'ї. Ну, якщо ця особа була годувальником в сім'ї і має там дітей, дружину або якихось там непрацездатних осіб, то ці особи мають право на отримання саме таких виплат і пільг. Я просто хочу там детально звернути ще увагу на те, що безпосередньо члени сім'ї зниклої особи безвісті мають призначення, право на призначення цієї пенсії, пов'язане з втратою годувальника. Але крім того, щодо членів сім'ї військовослужбовців, то там доволі багато і пільг при вступі до вишів дітей таких військовослужбовців і надання їм там путівок або знижок на путівки на оздоровлення. Тож, фактично, крім того, там передбачені виплати грошові для того, щоб компенсувати, так скажімо, спричинену цю шкоду внаслідок зникнення особи. Але я все ж таки хочу сказати, що особа вважається зниклою безвісті, вона ще не набуває статусу там померлої особи, і померлою її може бути визнано тільки при отриманні відомості щодо останків цієї особи. До цього моменту особа весь час буде вважатися безвісті зниклою. І про пільги поки ні, пільги весь час діють, як саме для безвісті зниклої особи. Все, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, щодо так статусу загиблого військовослужбовця під час війни. Чи наразі є якась така, ну, основна та перша велика виплата відразу після смерті? Дивіться, виплачується додаткова винагорода 100 тисяч гривень на період війни. Це передбачено постановою Кабінету міністрів 884. В нас вона вже діє. Це, в принципі, всім військовим. Так. Це саме щодо осіб зниклих безвісті. Не всім військовим. Щодо утримання військовослужбовців, які там наразі знаходяться в ЗСУ або виконують якісь там воєнні завдання, то відповідно це інша нормативна база, і ці особи отримують як платню за виконувану ними службу. То це не пов'язано з зникненням безвісті або там з тим, що особа є померлою. Щодо померлих осіб, то там відповідно на сьогодні є проблематика, так, якщо особа зникла безвісті і про неї відсутні відомості, то вона не може бути визнана померлою
бо відомості про її смерть, настання смерті немає. І весь час проводиться, вносяться відомості до реєстру досудових розслідувань і проводяться заходи, пов'язані з розшуком такої особи. Тобто це буде широке коло заходів. Для цього створюються відповідні пошукові групи. Крім самої національної поліції, яка виконує ці завдання, передбачено також створення спеціальних пошукових груп, які можуть отримувати будь-яку інформацію про таку особу, можуть навіть зв'язуватися... Це стосується правильно, це більше цивільних людей? Ні, і до військовослужбових також. Будь-яка особа, будь-то цивільна, будь-то військовослужбова, щодо неї проводяться заходи її розшуку. І... Для цього оці групи спеціальні, їм просто надаються повноваження для співпраці, запитів навіть до окупованих територій або там представників інших владних структур щодо отримання інформації про таку особу. Якщо буде отримана інформація саме про загибель цієї особи, і вона буде підтверджена певними доказами, то після цього особа може набути статус вже померлої особи. Як ви гадаєте, наскільки на сьогодні буде складно родичам, власне, надавати докази того, що, там, наприклад, годувальник, військовослужбовець загинув на війні? Дякую, також цікаве питання, і, напевно, воно найбільш наболіле, бо військовослужбовці на сьогоднішній день через... Ну, таку певну там неструктурованість надання саме регулювання їм, тобто відсутність там єдиних інструкцій з цього приводу, на превеликий жаль, дуже важко передають таку інформацію. Це саме проблематика з передачею такої інформації, з отриманням її, перш за все. Оскільки, якщо особа, військовослужбовець, є зниклою, то протягом 15 днів такі відомості взагалі не передаються. Сама частина, в якій військовослужбовець перебуває, проводить заходи щодо його розшуку самостійно. Лише після спливу 15 днів, якщо такого військовослужбовця не знайдено, то відповідно вже є підстави і обов'язок для передачі відомості про зникнення цієї особи до органів Національної поліції і подачі відповідної заяви про визнання особи безвісти відсутною. Як в цьому випадку контролювати військові частини та виконання ними цих зобов'язань? Ну, ось тут, звичайно, є проблематика, бо не можна сказати, там, коли саме ця особа зникла, чи виконані, чи дотримані ці терміни, які передбачені законодавчо. Особа, військовослужбовець, перебуває в точках там дуже гарячих і в певний час навіть немає зв'язку з військовослужбовцями, тобто її родичі не можуть знати, чи він там знаходиться на виконанні якогось завдання, чи ця особа вже вважається безвісти відсутньою. І з цим є от найбільше питання, оскільки набуття статусу буде пов'язане саме з отриманням підтвердження і документів від військової частини щодо визнання особи безвісти відсутньою. І з цим, власне, будуть проблеми. З цим вже є. Я вважаю, що і є вже проблематика, так, і вона, звичайно, буде накопичуватись. Для цього, щоб уникнути таких проблем, все ж таки потрібно систематизувати органи, які будуть відповідальними за збір такої інформації, її акумулювання, і встановити якісь точні строки для того, щоб не було зловживань з цього приводу для передачі такої інформації. Крім того, знов-таки, можливо, повинні бути якісь заходи перевірок там надходження цих осіб на певних територіях. Ну, це вже така військова тематика, вона регулюється внутрішніми інструкціями військових, і, звичайно, багато з них є взагалі засекреченою інформацією. Ну, і, власне, плюс воєнний час. Воєнний час, звичайно, не можна отримати інформацію, просто її можуть не надати, бо вона може бути там засекречена. Якщо там дислокація особи знаходиться десь в гарячих точках, то дуже мало вірогідно, що буде надана вона одразу на запит родичів. Пані Анна, дайте, будь ласка, поради родинам та, власне, родичам військовослужбовців, які, власне, зникли. Або ж це цивільні, ми говоримо зараз про гарячі точки. Як от юридично або інформативно, де шукати, якщо не звертатися до представників поліції? Дивіться, в нас
наразі діє доволі багато телефонів, гарячих ліній, куди можна звернутися з цього питання. Вони викладені в загальному інформаційному доступі в інтернеті, на сайтах. Ну, називати телефони я просто не буду в ефірі, бо да, це немає сенсу. Без телефонів буквально, можливо, кілька. Але, дивіться, це гаряча лінія і Міністерства внутрішніх справ, і Міжнародного Червоного Хреста, також СБУ, військові частини, Мінінтеграція. І, крім того, діє багато чат-ботів Мінцифри, в яких також можна повідомити або зробити запит щодо особи, яка вважається безвісти відсутньою, тобто для встановлення місцезнаходження такої особи. І скажіть, будь ласка, щодо компенсації так сім'ям загиблих, які, на які суми можуть розраховувати рідні? Яка на сьогодні офіційна є компенсація? Дивіться, суми компенсації щодо саме загиблих осіб, вони передбачаються вже в законі. І, ну, як я, остання інформація, яка була отримана, це 100 тисяч гривень, які отримує особа при вже встановленні факту загибелі. Ну, я вважаю, що ось таке отримання виплат, воно буде пов'язане більше всього з проблематикою встановлення факту загибелі. Бо отримати інформацію про те, що особа зникла, ще можна, а щодо її саме загибелі, бо вона може бути перебувати в полоні, може перебувати без зв'язку на окупованих територіях, можуть бути якісь там медичні випадки, коли особа там, ну, втрачає свідомість, знаходиться безпритомною в лікарнях. І саме встановити факт загибелі, ну, це буде ще важче, ніж встановити факт безвісної відсутності такої особи. Тобто, якщо особа не виходить на зв'язок, її визнають одразу безвісти відсутньою при подачі заяви та при внесенні відомості. А щодо факту загибелі, то це повинно необхідно встановити. До речі, ще таке питання. Пані Анна, можливо, ви знаєте, чи можуть родичі розраховувати на безкоштовного адвоката, який може, ну, від держави, так, без центру безоплатної правової допомоги, чи можуть вони отримати допомогу, шукаючи своїх рідних? Я гадаю, що можуть отримати і в центрі безоплатної правової допомоги, але крім того, на сьогодні створено багато вже груп, які займаються питаннями допомоги сім'ям і загиблих, і безвісти відсутніх. Це фонди благодійні, які також працюють з цим масивом. Вони спеціально створюють команди юристів, які можуть опрацьовувати ці питання. Тому, звичайно, отримати безкоштовну допомогу наразі можна, правову, і це не є проблема. Також можна ознайомитися в інтернеті, дуже багато пропозицій, і звернутися в тому числі до відділів безоплатної правової допомоги. Просто для надання саме безоплатної правової допомоги там необхідно ще надати, ну, певний перелік документів, які підтверджують, що особа не може отримати саме там коштовну допомогу. Але я вважаю, що в, скажімо, в сьогоденні, да, в тих умовах, які існують сьогодні, ну, навряд чи буде відмовлено в наданні там принаймні першої консультативної допомоги точно. Пані Анна, дуже дякую, що сьогодні прийшли та нам все так роз'яснили. Ця інформація насправді дуже цінна для людей, які наразі не знають, де їхні рідні втратили з ними зв'язок, або ж знають про їх загибель і це доводять наразі. Сьогодні в наших гостях була Анна Попкова, провідна адвокатка практики судового врегулювання спорів юридичної агенції «Абсолют». Говорили про правовий статус загиблих та, власне, зниклих безвісті. Що робити рідним, аби отримати допомогу? Телеканал «Відкритий». Анна Грабанчук, дякую, що були з нами.